Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втікати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки для ЗСУ. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт. Тачки для ЗСУ. Заганяємо в гараж, видаляємо пили бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на ютуб. Тачки для ЗСУ. 10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Фавбет, екзибіт буде в шоці. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні. І все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
знають, у нього всі колектив Патріот. Ярослав Доценко не зорієнтувався. Пробиває зараз Бемберя і влучає зараз у свого партнера. Нівталієв. Грає наліво. Пашко. Із м'ячем. Барабаш. Пробиває. Нечай. Блокує. Контрвипад. Бемберя. Бемберя тягне. Пробиває з лівою. Все є зараз у цього футболіста. І швидкість. Зараз Павленко до Маєвич. Пробиває і забиває, який м'яч Бойко Валерій. Рахунок стає 5-0 на 29-й хвилині матчу. Направо на Барабаша. Барабаш пробиває і прошиває свого голкіпера, свого опонента. На 32-й хвилині матчу Барабаш Микола вибігає. Олександр Нечай, все-таки запитували, чи буде World Prestige, ну і Нечай зараз, Олександр втік від свого опонента і перебіг зараз в гурті.
Яценко пробиває на місці голкіпер колективу. Ще одна можливість і ще один сейв, друзі. Ну, тут же здійснив два чудових сейва і забиває у нас Ярослав Яценко на раді. І, друзі, Ярослав Доценко, капітан колективу «Патріот». Ярославе, скажу чесно, опиралися до останнього, билися як льви. Змогли все-таки забити навіть два м'ячі наприкінці поєдинку. Як вважаєш, що сьогодні не вийшло? Ну і в цілому поділися вашими враженнями від сьогоднішнього поєдинку. Ну, з лідерами, да, поки турнірної таблиці «Нової пошти». В першу чергу, та, я хотів подякувати за те, що ми маємо змогу грати в такому дивізіоні з сильними командами. Це дійсно те, що ми хотіли. Скільки занесли організаторам? Ми, ну, не корумпована наша команда. Та. Це перший момент. Другий момент, тому що в нашій команді тільки рік ще. Ми хочемо грати з якісними такими гравцями, тому що тут набираємося досвіду. Якщо брати по налаштуванню на гру, та, що ми сьогодні хотіли від хлопців, не програти характером, не програти фізично, ментально. Ми розуміли, що ми в тактико-технічних діях командних ми слабші будемо. Техніці ми будемо слабші, але брати хотіли характером. В принципі, я рахую те, що ми дограли до кінця, не розсипалися структуровано, плюс враховуючи той фактор, що в нас сьогодні два гравці було в ротації всього та на заміні і без голкіпера. Та я хотів би своїй команді подякувати. Дійсно, боролися як льви. Я вважаю, що якість гри на даному етапі нашої команди, вона більш важлива, аніж результат. І хотів би подякувати команді суперника, тому що дійсно організована гра. З їхнього боку. З такими командами хочеться грати, набиратися досвіду. Ярослав, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки та головне без травм. Друзі, Ярослав Доценко, капітан колективу «Патріот» і капітан колективу «Нова пошта» Дмитро Цимбалевич. Ні, не капітан, гравець. Якщо не помиляюсь, Дмитро, ви сьогодні забили дебютний м'яч за команду. Вітаю вас сьогодні з перемогою. Всі розуміємо, що всі ви налаштовуєтесь на гру з «Аврори», тому що це буде вирішальна гра. Ну і поділіться взагалі сьогодні враженням від сьогоднішнього поєдинку, від команди, і що у вас виходило, що ні. Вважаю, що зіграли дуже добре, але у нас стоїть задача кожну гру грати на нуль, тому не до кінця задовільний сьогодні був результат. Але, в принципі, гра хороша, суперник був дуже міцний, готовий, нормально фізично, дуже добре фізично, я б сказав, в деяких випадках навіть краще, ніж ми. Тому, вважаю, гра була така достатньо хороша для глядачів, порадували забитими голами. Тому, я думаю, все добре, рухаємося далі. Як ти правильно сказав, для нас вирішальний, мабуть, матч буде з «Авророю», але нам дуже важливо не втратити очки на шляху до фінального матчу. Дмитро, дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому ж дусі та головним без травм. Друзі, гравець колективу «Нова пошта» Дмитро Цимбалевич. І наступний матч між колективами «Олімп» та колективами «Сейнтс».